У Рівному горів приватний житловий будинок. Вогонь спалахнув сьогодні о 7:30 ранку на вулиці Серпанковій. На місце події виїхали рятувальники на трьох пожежних автоцистернах та оперативно-координаційний центр. Горіла покрівля та оздоблення зовнішньої стіни двоповерхового будинку. Існувала загроза поширення вогню на житлові приміщення та прибудований гараж. Людей в оселі не було. Терміново на гасіння пожежі рятувальники подали 3 водяні стволи. О 8:15 пожежу вдалося локалізувати, а о 8:50 повністю ліквідувати. Завдяки оперативним та професійним діям вогнеборців пожежа не встигла знищити житловий будинок. Вогонь пошкодив лише покрівлю будівлі площею 7 м² та окремі речі домашнього вжитку. На ліквідацію пожежі було задіяно 14 рятувальників та 4 одиниці спецтехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Наразі причина пожежі встановлюється.